І всім привіт, ви на каналі Макс Від. Сьогодні з нами Дані, зараз ми відкриємо ящик. Нарешті я можу, щоб Данило відкривав ящик. Боже, Дань, подивись, скільки їх тут. Прикинь, зараз щось маленького випаде. Може лучше. Тут щось лагає трохи. Нікого. А, може. Тільки відкрив. Це не дивіться, для вас. До речі, що переводить? Ну, просто слухаю. А там ще бурщина потекла, не забудь. О, нормально. Рахуй безплатно, коли в мене в магазині був. Сім! Так, і... Я офігею, боже! Дай директор! Їх можна ще купити є маленький. На подвір'я так скажу. Так, я не знаю. І всім папа.